Якщо ми, як депутати, як наш корпус, не прийме відповідні закони, можна говорити, що цей парламент на грані розпуску. Давайте будемо говорити відверто. Якщо ми зараз провалимо ті можливості, які нам дає Європа, ми запускаємо механізм розпуску парламенту. Так воно є. Пан Юрій. Не тільки без європейської, але ще й без підтримки, без фінансування. І у нас буде, ми будемо сам на сам з Росією.